Щонедень, то цирк на дроче, слухайте. Збирається маман сьогодні на роботу та витягла якісь джинси і намагається в них дубцю і ляшки свої впихнути. А воно ж, розумієте, емочка іксесочкою за ніч не стане. Папулька на неї дивиться, а вона така Ой, уявляєш, поправа на тому режимі, і джинси сіли на два розміри. Мати Василева, маман. Ти б оце ще пожартувала, що тобі маленькі мишки їх ушили вночі. Стендапер на мінімалках. Кажи прямо нажерла дубцю. Проте вона соковита. І все, крапка. А то нам лиш собі щось там під бульби непозорно з.